Доброго ранку! На попередньому уроці математики ми з вами познайомилися зі способом множення двоцифрового числа на одноцифрове та одноцифрового на двоцифрове. Сьогодні ми спробуємо застосувати цей же спосіб міркування для виконання множення трицифрового числа на двоцифрове. Пригадаємо, як трицифрове число замінити сумою розрядних доданків. Число 456 подамо у вигляді суми розрядних доданків. 400, 50 і 6. А тепер спробуйте ви. Поставте відео на паузу та подайте три наступних трицифрових числа у вигляді суми розрядних доданків. Перевіримо вашу роботу. Поставте плюсики біля тих рівностей, які ви виконали правильно. Якщо у вас три плюсика, покладуйте собі, ви молодці. Пригадаємо з вами правила множення суми на число. Щоб помножити суму на число, достатньо кожен доданок помножити на це число і одержані добутки додати. Перед нами сума, яку потрібно помножити на число. Чим вона відрізняється від звичних до нас вже виразів? Тим, що тут у нас три доданка. А отже, множити на це число нам потрібно буде 3 доданка. Виконаємо множення. Перший доданок 100 помножимо на 4, другий доданок 20 помножимо на 4, третій доданок 7 помножимо на 4. Одержані добутки додамо. Виконаємо обчислення. 100 помножити на 4 буде 420 помножити на 4. 87 помножити на 4 – 28. Додамо 480 і 28. Отримаємо 508. Суму чисел 430 та 9 помножимо на 2. Для цього перший доданок 400 помножимо на 2, другий доданок 30 помножимо на 2, третій доданок 9 помножимо на 2. Одержані добутки додамо. Виконаємо обчислення. 400 помножити на 2 дорівнює 800. 30 помножити на 2 буде 60. 9 помножити на 2 – 18. 800 додати 60 та додати 18 отримаємо 878. Суму чисел 300, 10 та 5 помножимо на 3. Перший доданок 300 помножимо на 3, другий доданок 10 помножимо на 3 і третій доданок 5 помножимо на 3. Одержані добутки додамо. Виконаємо обчислення. Виконайте їх самостійно. Поставте відео на паузу. Перевіримо. Якщо ви отримали такий результат, поставте, будь ласка, собі плюсик. Діти, подивіться, будь ласка, уважно на суму цих доданків. 310,5. Чим цікава ця сума? Це сума розрядних доданків. Скажіть, яке число має такі розрядні доданки? Число 315. Отже, це сума розрядних доданків трицифрового числа. Зіставимо вирази в кожному стовпчику. Чим вони відрізняються і як ця відмінність впливає на розв'язання? Давайте порівняємо першу пару добутків. Перший добуток в цій парі
Звичне нам множення двоцифрового на одноцифрове. Виконаємо. 48 помножити на 6. Представимо перший двоцифровий множник у вигляді суми розрядних доданків. 40, і 8. І помножимо на 6. Для цього перший доданок 40 помножимо на 6, другий доданок 8 помножимо на 6, одержані добутки додамо. Обчислимо. 40 помножити на 6 – 240. 8 помножити на 6 – 48. Сума 240 та 48 становить 288. Зіставимо наступний добуток з попереднім. Чим же ж вони відрізняються? По-перше, змінився перший множник. Це вже трицифрове число, яке містить одну сотню. А число десятків та одиниць – таке саме, як і в першому множнику попереднього добутку. Зміна першого множника вплине, діти, на суму розрядних доданків, якою ми замінюємо перший множник. Вона вже містить три доданки. Щоб помножити суму трьох доданків на число, достатньо помножити на кожний доданок на це число. Отже, нам лишається помножити сотні на число 6. А інші доданки ми вже множили і можемо їх додати. Отже, до результату попереднього розв'язання ми можемо додати 600 та отримати 888. Отже, при множенні трицифрового числа на одноцифрове міркувати потрібно так само, як при множенні двоцифрового числа на одноцифрове. Тобто представити перший множник у вигляді розрядних доданків, суми розрядних доданків, та помножити цю суму на число. Виконаємо множення. 35 помножити на 4. Перший двоцифровий множник представимо у вигляді суми розрядних доданків 30 і 5. 30 помножимо на 4 – 120. 5 помножимо на 4 – 20. Сума 120 та 20 становить 140. 235 помножимо на 4. Нам потрібно перший трицифровий множник представити у вигляді суми розрядних доданків 230 та 5. 200 помножимо на 4 – 700. 30 множимо на 4 – 120. І 5 множимо на 4 – 20. Знаходимо суму 940. Знайдіть значення наступних добутків самостійно. Поставте, будь ласка, відео на паузу. Працюємо. Перевіримо вашу роботу. 18 помножити на 6. 18 представимо у вигляді суми розрядних доданків 10 та 8. 10 на 6 – 60, 8 на 6 – 48. Сума – 108. 118 помножити на 6. Представимо число 118 у вигляді суми розрядних доданків 100, 10 і 8. 100 помножити на 6 – 600. 10 помножити на 6 – 60. 8 помножити на 6 – 48. 600 додати 60 і додати 48 – 708. Якщо ви отримали точно такі ж результати, поставте, будь ласка, біля цих рівностей плюсики.
Нам потрібно помножити одноцифрове число на двоцифрове чи трицифрове. Давайте пригадаємо, як ми міркували на попередньому уроці. Що можна зробити? Переставити множники місцями. Бо для дімноження виконується переставний закон. Від перестановки множників результат добутку не зміниться. А можна, діти, застосувати правила множення числа на суму. В цьому випадку ми другий множник представляємо у вигляді суми розрядних доданків. І потім число множимо на кожен з цих доданків. Результати добутку додаємо. Пробуємо. 4 помножити на 27. Представляємо другий двоцифровий множник у вигляді суми розрядних доданків 27. 4 множимо на 20. І 4 множимо на 7. Одержані добутки додаємо. Обчислюємо. 4 помножити на 20 буде 80. 4 помножити на 7 – 28. Сума 80 та 28 становить 108. 3 помножити на 175. Другий множник 175 подамо у вигляді суми розрядних доданків 175. Помножимо 3 на 100, помножимо 3 на 70 і помножимо 3 на 5. Одержані добутки додамо. Обчислюємо. 3 помножити на 100 – 30. 3 помножити на 70 – 210. 3 помножити на 5 – 15. 300 додати 210 та додати 15 дорівнює 525. А тепер я мовчу, а ви коментуєте. Значення останнього добутку я попрошу вас знайти самостійно. Поставте відео на паузу. Перевіримо вашу роботу. 4 помножити на 246. Другий трицифровий множник ви розклали на суму розрядних доданків 246. Спочатку 4 помножили на перший множник, на перший доданок 200. Далі 4 помножили на другий доданок 40. І 4 помножили на третій доданок 6. Одержані добутки додали. Обчислили. 4 на 200 – 800. 4 на 40 – 160. 4 на 6 – 24. Знайшли суму 800, 160 та 24. Одержали 984. Якщо це дійсно так, поставте, будь ласка, біля цього цієї рівності плюсик. Нам потрібно знайти периметр прямокутника зі сторонами 6 см і 8 см. Що нам дано? Довжина прямокутника – 8 см. Ширина прямокутника – 6 см. Побудуємо цю геометричну фігуру. Назвіть властивість сторін прямокутника. У прямокутника протилежні сторони рівні. Отже, якщо одна сторона 8
то протилежна її сторона теж 8 см. Якщо одна сторона 6 см, то і протилежна її сторона теж 6 см. Нам потрібно знайти периметр. Що таке периметр? Периметр – це сума довжин всіх сторін. Це значить, що периметр дорівнює А плюс Б плюс А плюс Б. Додавати числа можна в різному порядку. Наприклад, А плюс А, Б плюс Б. В цьому випадку ми можемо периметр представити у вигляді суми добутків довжини, помноженої на 2, та ширини, помноженої на 2. Це відома нам формула знаходження периметра прямокутника. А якщо я вам запропоную, наприклад, два рази додати суму довжини і ширини прямокутника, то в цьому випадку я можу записати це так. Периметр дорівнює суму А та Б помножити на 2. Що це вам нагадує? Множення суми на число. Користуючись цією формулою, обчисліть, будь ласка, периметр даного прямокутника. Поставте відео на паузу. Перевіримо вашу роботу. Отже, периметр дорівнює суму 8 та 6 помножити на 2. Обчислимо. 8 см плюс 6 см дорівнює 14 см. 14 см помножити на 2 дорівнює 28 см. 28 см – це 2 дециметри 8 см. Отже, периметр прямокутника становить 2 дециметри 8 см. Якщо ви правильно виконали завдання, поставте собі плюсик. Прочитаємо задачу. В магазині квітів зробили кілька букетів. Кожен із 3 гербер і 2 троянд. Ціна гербери – 20 гривень, ціна троянди – 30 гривень. Скільки коштують 4 таких букети? Про що йде мова в задачі? Про покупку букетів. Якщо мова йде про покупку, то у нас будуть такі взаємопов'язані величини. Назвіть їх, будь ласка. Ціна, кількість, вартість. Ціна вимірюється в гривнях. Кількість – в штуках. Вартість – в гривнях. Які ключові слова в цій задачі? З яких квітів складався букет? З гербер та троян. Яка ціна гербери? 20 гривень. Скільки гербер входило в один букет? 3 квітки. Яка вартість 3 квітів? Невідомо. Яка ціна троян? Ціна троянди – 30 гривень. Скільки троянд входило в букет? 2 квітки. Яка вартість 2 троянд? Невідомо. Яке питання задачі? Яка вартість 4 букетів? Що достатньо знати, щоб відповісти на питання задачі? Достатньо знати два числа, два числових значення. Перше, вартість одного букета, ми її не знаємо. І друге, це кількість букетів, ми знаємо 4. Якою арифметичною дією ми відповімо на питання задачі? Дією множення. Чи можемо ми одразу відповісти на запитання задачі? Не можемо, бо не знаємо ціни одного
букета. Що достатньо знати, щоб дізнатися про ціну букета? Достатньо знати два числові дані. Які? Вартість гербер, які входять у букет, і вартість троянд, які входять у букет. Вони нам невідомі. Якою арифметичною дією можна відповісти на це запитання? Дію додавати. Чи можемо ми одразу відповісти на це запитання? Не можемо, бо ми не знаємо ні вартості гербер, ані вартості троян. Що достатньо знати, щоб дізнатися вартість гербер? Достатньо знати два числових даних. Ціну гербери, і ми її знаємо 20 гривень, та кількість, теж нам відома, 3 квітки. Якою арифметичною дією ми можемо відповісти на це запитання? Дію множення. Чи можемо ми одразу відповісти на це запитання? Можемо, бо нам відомі обидва числові значення. А на запитання задачі можемо відповісти? Ні, бо ми не знаємо вартості троян. Що достатньо нам знати, щоб дізнатися вартість троян? Достатньо знати два числових значення. Перше, ціну троянди, вона нам відома, 30 гривень. І кількість троянд. Вона нам теж відома, 2 квітки. Якою арифметичною дією ми можемо відповісти на це запитання? Дію множення. Таким чином ми від запитання перейшли до числових даних. Аналіз закінчено. Кладемо план розв'язання задачі. Про що дізнаємося першою дією? Першою дією дізнаємося, скільки коштують гербери для одного букету. Що дізнаємося другою дією? Другою дією дізнаємося, скільки коштують троянди для одного букету. Що дізнаємося третьою дією? Будемо дізнаватися ціну одного букету. І останньою четвертою дією ми дізнаємось вартість 4 букетів. А зараз поставте, будь ласка, відео на паузу, в зошит запишіть коротку умову до задачі і розв'яжіть її. Працюємо! Перевіримо вашу роботу. Перевірте, будь ласка, уважно кожну дію. І якщо ви їх виконали правильно, біля кожної поставте плюс. Миколка розв'язав задачу іншим способом. Подивимось. Чи зможемо ми з ним погодитися? Прочитаємо першу дію. Він 20 помножив на 3. Що означає число 20? Це ціна гербери. Що означає число 3? Кількість гербер в одному букеті. Про що дізнався цією дією? Про вартість гербер в одному букеті. Прочитаємо другу дію. 60 помножити на 4. Що таке 60? 60 – це вартість гербер в одному букеті. Що означає число 4? Це кількість букетів. Отже, про що він дізнався другою дією? Про вартість гербер 4 букетів. Прочитаємо третю дію. 30 помножити на 2. Що означає число 30? Це ціна троянди. Що означає число 2?
кількість троянд в букеті. Що дізналися, дізнаємося цією дією. Вартість троянд в одному букеті. Прочитаємо четверту дію. 60 помножити на 4. Що означає число 60? Вартість троянд в одному букеті. Що означає число 4? Кількість букетів. Що ми дізнаємося цією дією? Вартість троянд в 4 букетах. Прочитаємо п'яту дію. 240 додати 240. Що означає число 240? Вартість гербер в 4 букетах. Що означає друге число 240? Вартість троянд в 4 букетах. Що ми дізнаємося цією дією? Вартість 4 букетів. Отже, ми відповіли на питання задачі і отримали однакову відповідь. А це значить, що цю задачу можна розв'язувати різними способами. Скажіть, будь ласка, який спосіб, на вашу думку, більш раціональний? Перший, тому що в ньому 4 дії. Сьогодні ми з вами навчилися множити трицифрове число на одноцифрове. Я пропоную вам закріпити ваші знання, виконавши завдання, в зошиті «Працюю самостійно» на сторінці 20, а також, перейшовши за QR-кодом, виконати інтерактивну вправу. Дякую вам за роботу. До нових